Україна починається з тебе. В'ячеслав Чорновол. Бережіть розумних, освічених, здатних до роботи людей. Павло Скоропадський. Не дивіться на Україну, як на землю своїх батьків, дивіться на неї, як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни. Святослав Вакарчук. І таких вислівів ми зробили 20. Вони розміщені на задньої частини наших квитків. Ідея надрукувати вислови відомих українців про Україну до Дня Незалежності належить колективу комунального підприємства «Миколаївпастранс», говорить його директор Олексій Ушаков. Цитати вибирали ті, які подобаються працівникам нашого підприємства. Це було колективне рішення, як міні-голосування було зроблене та обрано 20 цитат. Загальна кількість таких квитків – 100 тисяч. Їх вистачить приблизно на місяць. В обігу – з початку серпня. На напис на зворотній стороні квитка пасажир комунального транспорту Дмитро звернув увагу відразу. Думаю, що задня сторона завжди пуста, а тут щось написано. Це незвичайне нововведення, не знаю, як сказати, класно чи ні. Ну, сподобалось. Вважаю, що це буде вже традиція. На наступний рік ми зробимо щось аналогічне та інші якісь цитати підберемо та розмістимо на зворотній стороні наших квитків. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.